забився, сину? Та ні, все добре. Це де взяв? В німців поцупив? Це моє! Твоє, твоє! А малий спритний такий, чуєш? Гвинтівку віддайте! Опа, а це що таке? Це теж моє! Пусти, пусти! Ніякого відношення й нема. Можна віддати малому. Тримай. Зброю теж віддайте. На який воно тобі? У ворогів стріляти. Тобі малише ворогів вистачить. Різун, ходім, бо ми не доженемо їх. Іди, малий. Чисто. А ну-ка. Тихо, братцы, я первый увидел. А чё это ты первый? Вот, братцы, ну такая вещь, да, что давай. Стоят. А, так, а, Рома, ты, ну. Та у кого они растёт?